Зубні феї та чарівники. Сьогодні по всьому світу своє професійне свято відзначають стоматологи. Хтось боїться їхніх острих інструментів, інші бачать у страшних снах прайс на пломби та чистки. Та поки дентофоби хрестяться і моляться, сідаючи у стоматологічне крісло, мисливці за білосніжною посмішкою записуються до лікаря на місяці вперед. А що про стоматологів думають наші народні експерти? Чи бояться лікувати зуби? Та що бажають дентистам у професійне свято? Ні, якраз до нього і прямую. Ні, у нас добрі стоматологи, да. Наші друзі стоматологи, і ми їх любимо. То у мене лучший друг стоматолог, поэтому нет, не боюсь. Дуже сильно, бо я носила брекети 2 роки, тому дуже сильно боюсь. Особливо видаляти, мабуть, у ці зуби мудрості, це взагалі, це треш. А чому маємо боятися? Це послуга. Посмішка наша залежить від того, наскільки наші здорові зуби. Це медики, вони лікують зубки, допомагають нам впевнено посміхатися. Уже ні, у нас чудовий стоматолог. Ні, я не боюся стоматологів, тому що вони роблять краще. Вони навпаки, треба, щоб зуби були в порядку. І вони зараз дуже потрібні не тільки тут, а й на війні. І хлопцям допомагають, які нас захищають. Це ж сіла без зубів, як. От я тільки недавно зробила протези. Я дуже уважаю лікарів, вообще всіх. Я хочу пожелать стоматологам процветания, успехов, конечно, и чтобы были клиенты, которые действительно их не боятся. Всім стоматологам велике дуже привітання, да. Дякуємо за наші чудові посмішки. Крепкого здоров'я всім і процвітання, і вообще нам вообще всім мира. Вообще желаю, стоматологи – це сила. Здоров'я, да, перемоги. Всім, якщо б лад був. Побажаю миру, побажаю міцного здоров'я і щастя особистого. Здоров'я, бажаю перемоги нам і їм, бажаю щастя, благополуччя. Ну всього бажаю, що вони собі пожелають, хай у них збуваються мрії. Я бажаю їм успіху у їх праці і щоб їх не ображали їх пацієнти. Впевненості в собі, здоров'ячка. Якщо стоматолог наш здоровий, як наш лікар, то і ми будемо здорові. Щоб вони дарували нам такі усмішки гарні.